Сьогодні у випуску. Виїздом на місце події було встановлено, що остання була задушена, останні були зв'язані руки ззаді паском. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що до вчинення даного злочину причетні мешканка міста Борислава та мешканець міста Харкова. З дорожньо-транспортної пригоди з траси Київ-Чоп біля поблизу села Хватів до нас привезли шестеро постраждалих. Інформація про дану пожежу надійшла 29 січня о 20 годині 15 хвилин. Сама ж пожежа виникла на другому поверсі 4-поверхового житлового будинку. Вітаю, це гарячі ньюси. І сьогодні ми розкажемо вам про головні надзвичайні події цього тижня. Залишайтесь з нами. Жорстоке вбивство на Львівщині. У Стевнику двоє осіб під виглядом продавців меду вбили пенсіонерку. Відомо, що один зі зловмисників відволікав жінку, поки інший шукав у помешканні гроші. Однак вона це помітила та намагалася спровадити зі свого будинку псевдопродавців. Внаслідок чого один з них завдав їй кілька ударів в обличчя, зв'язав руки, а рот зав'язав рушником, щоб не кричала. Через кілька днів її виявила мертвою племінниця, яка вирішила провідати пенсіонерку. Вона й викликала на місце поліцію. Вбивць затримали. Наразі їм загрожує довічне ув'язнення. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що до вчинення даного злочину причетні мешканка міста Борислава та мешканець міста Харкова. В подальшому останні були затримані, вилучені речові докази, а саме це мобільний телефон потерпілої та кошти в сумі 4 тисячі гривень, які останні викрали з помешкання потерпілої. Наркотики на кордоні. Двоє подорожувальників намагалися виїхати до Польщі, прихопивши із собою пакунки з марихуаною. За інформацією Держприкордонслужби у пункті пропуску Грушів, під час огляду транспортного засобу в ніші для речей оглядовики знайшли невеликий поліетиленовий згорток. А тим часом у Краківці під час проведення огляду вантажного автомобіля спрацював спеціально навчений на пошук наркотиків службовий собака. Ретельно обстеживши автівку, прикордонники виявили прихований у коробці пакетик з речовиною білого кольору. Результати експрес-тесту показали вміст наркотичних засобів. Про знахідки охоронці кордону повідомили правоохоронні органи, а речовини вилучили. На об'їзній дорозі неподалік Сокільників зіткнулися три автомобілі – вантажівка, легковик і так звана буханка. На відео, що оприлюднила патрульна поліція, видно, як БМВ після зіткнення відкинуло на зустрічну смугу, де він зіштовхнувся з великогабаритним автомобілем. З тілесними ушкодженнями водія легковика і двох його пасажирів забрала швидка. Двоє пацієнтів обстежені, надана амбулаторна медична допомога і скеровано на амбулаторне лікування по місцю проживання. Одного пацієнта госпіталізовано у нейрохірургічне відділення. Він має пошкодження нижніх кінцівки, черепно-мозкову травму. У пункті пропуску Шегині медика працівники митниці на смузі руху «Зелений коридор» виявили перевезення вживаної побутової техніки, а також взуття, одягу та аксесуарів всесвітньо відомих брендів на суму понад 270 тисяч гривень. Усе це водій мікроавтобуса намагався перевезти поміж особистих речей. Знахідку шкермувальник пояснив нібито проханням перевезти через кордон, а от про їхню вартість, мовляв, нічого не знав. За цим фактом склали протокол, а товари розміщені на складі митниці. Фатальний наїзд на Львівщині. Потяг насмерть збив місцевого жителя. Сталося це поблизу залізничної станції Золочів. Пасажирський потяг з сполученням Київ-Чоп здійснив наїзд на чоловіка. На місці події працювала слідчо-оперативна група та інші співробітники територіального підрозділу поліції. Як встановили правоохоронці, локомотив здійснив наїзд на 49-річного чоловіка. Від отриманих травм він помер на місці події. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці розслідують обставини цієї події. Смертельна аварія поблизу Львова. У селі Рясне-Руське «Шкода» зіткнулася з маршруткою, внаслідок чого водій легковика загинув на місці події. Попередньо відомо, що загиблий не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де і скоїв зіткнення. Кілька пасажирів маршрутки доставили до лікарні для надання необхідної допомоги. До нас поступило шестеро пацієнтів, це і всі жінки, від 19 до 65 років. Одна пацієнтка госпіталізована в лор-відділення з діагнозом відкритий злам кісток носа. Одна пацієнтка зараз на моменті до обстеження, їй проводиться комп'ютерна томографія, в неї є підозра на відкритий злам кісток черепа.
за фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, а також особи усіх учасників дорожньо-транспортної пригоди. Далі у програмі. Цими вихідними на Львівщині перекинувся рейсовий автобус. Що відомо? Масштабна пожежа у Львові. Через сильне задимлення довелося евакуювати будинок. З дорожньо-транспортної пригоди з траси Київ-Чоп біля поблизу села Хватів до нас привезли 6 постраждалих. З них 2 молодих людей, які були обстежені, оглянуті і госпіталізації не потребують. Четверо з них в середньому важкому стані. 2 пацієнтів були оглянені в межах травмпункту і відпущені на амбулаторне лікування. Загалом в лікарні було госпіталізовано 3 пацієнтів. 2 з них знаходяться в хірургічному відділенні. 1 пацієнтка госпіталізована одразу в відділенні інтенсивної терапії в важкому стані. Та 1 пацієнт поміщений в відділення нейрохірургії з нейротравми. Травми після дообстеження у пацієнта було виявлено перелом вивих 7-го шийного хребця з помірною компресією спинного мозку. На щастя для пацієнта рухова активність в кінцівках в нього збережена. Єдине, що є больовий синдром і дещо ослаблені рухи в правій руці. Згідно нашого клінічного розбору, було пацієнту рекомендовано проведення хірургічного втручання. Загалом в пацієнтів переважає важка поєднана травма тіла, ушкодження усіх пацієнтів є грудної клітки, ребер, перелом ребер, у деяких пацієнтів є гемоторекси, а також є пацієнтка зі зламом тазу. Усі пацієнти є мешканцями Сумської, Харківської та Полтавської областей, віком від 40 до 60 років. Всі пацієнти знаходяться в стабільному стані під спостереженням наших лікарів. Інформація про дану пожежу надійшла 29 січня о 20 годині 15 хвилин. До місця події виїхали вогнеборці 1-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Львова. Сама ж пожежа виникла на 2-му поверсі 4-поверхового житлового будинку у Львові на вулиці Хорватській. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікна на 2-му поверсі вибивався густий чорний дим. Негаючи часу, рятувальники включилися у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору та вирушили на проведення розвідки місця пожежі. По прибуттю рятувальники також побачили, що на балконах житлового будинку знаходяться люди, які кличуть на допомогу.
Сама складність полягала у тому, що в задимлених помешканнях перебувало багато людей. Відповідно, їх необхідно було рятувати та виводити на свіже повітря. Тож для порятунку самих людей використовувалися рятувальні пристрої, за допомогою яких вогнеборці і виводили на свіже повітря людей. Вивели із задимлених приміщень на вулицю 7 людей, з них 4 дітей. Також, аби гарантувати безпеку мешканців під'їзду, рятувальники вивели на свіже повітря ще 13 людей. О 20 годині 36 хвилин вогнеборці локалізували пожежу. Та о 20 годині 46 хвилин повністю ліквідували. Наслідок пожежі вогонь знищив речі домашнього вжитку на площі 15 метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучили 15 чоловік особового складу, а також 4 одиниці спецтехніки. На цьому на сьогодні все. Більше цікавого дізнайтесь на нашому сайті pravda.news.com. І не забувайте слідкувати за оновленнями у наших соцмережах. Бережіть себе і до побачення!